24 роки ми мали конфлікт, штучний причому конфлікт між донецькими і луганськими угрупуваннями. Причому угрупуваннями як бізнесовими, так відповідно і кримінальними. І політичними. Ну, це пов'язано. У нас українська політика – це поєднання криміналітету і, відповідно, бізнесових інтересів. Тому казати про те, що ті квазіутворення, які виникли на частинах території Луганської і Донецької народних областей, так звані народні республіки, будуть мати якісь, скажімо, умови для об'єднання в єдину територіальну якісь утворення, ні, не можна. Не варто, я ще раз підкреслюю, не варто українським журналістам грати знов-таки по правилах тих спеціальних служб. Що зараз відбувається? Вам вже пояснили, основний конфлікт розгортається навколо бізнесових інтересів двох осіб, а саме пана Захарченка і пана Плотницького. Наразі в орбіті фінансових інтересів обох лідерів самопроголошених республік є так зване контрафактне виробництво лікера горілчаних виробів і, відповідно, тютюнових виробів. В Донецьку це фабрики, відповідно, Олімп і Хамадей. Олімп виробляє лікера горілчані вироби, Хамадей, відповідно, тютюнові продукцію. В Луганській області це так звана фабрика Луганова, доволі відомий бренд на українському ринку. І відповідно, що наразі і на території обох республік точиться запекла боротьба, причому з використанням як економічних, так і військових важелів, за зони впливу, за зони продажу цієї продукції.